Рожевий, що ми про нього знаємо? Колір Барбі, дівчачої косметики та гламурних сукенок. Але чи насправді це так? І як так сталося, що просто колір став настільки стереотипно жіночим, що деякі чоловіки досі його бояться як чорт ладану? І як за допомогою ставлення до кольору можна простежити зміни у суспільстві? Як завжди, з вас підписка. З мене цікава оповідь. Запрошую до історії рожевого. Зараз це складно уявити, але ще пару століть тому навіть не існувало такого слова – рожевий. До 19 століття рожевий вважався відтінком червоного. Люди казали світло-червоний або біло-червоний, щоб позначити цей колір, близький до відтінку плоті. Якщо ж повернутися до середньовіччя чи в епоху Відродження, можна простежити, що чоловіки дуже навіть і носили рожевий тоді. Чому? Бо червоний тоді вважався кольором, що символізував владу та багатство. Цей відтінок був одним з найдорожчих барвників того часу, і тому рожевий, як просто розбавлений червоний, також був символом мужності та крутості. І, до речі, гляньте, ще у вбранні якого кольору раніше зображали Діву Марію та Ісуса. Як вам таке? За словами історикині Валерії Стіл, бум рожевого у сучасній моді почався у 18 столітті. До цього рожевий барвник було дуже-дуже важко створювати, і тому дозволити його собі могли лише обрані та багаті, і то не всі і не всюди. Та у 18 столітті у Європу нарешті завезли якісний південноамериканський рожевий барвник. І рожеві вбрання зацінили модники того часу, особливо паризькі модники, не тільки жінки, до речі. Та, напевно, найбільше на популярність рожевого вплинула легендарна мадам де Помпадур, коханка короля Людовіка XV та тодішня фешн-блогериця. Її часто зображав художник Франсуа Буше у помпезних рожевих сукнях і туфлях. Особливо це можна побачити на його картині «Мадам де Помпадур», де показано, як ця пані наносить рум'яна з коробки косметики, її щічки дуже рожеві, і цей колір тут справді символізує жіночність та кокетство. Також порцелянова компанія «Сервес» тоді була навіть створила та назвала на честь помпадур відтінок рожевого. Тому цей рожевий відтінок став асоціюватися з багатством королівського двору та всіма його атрибутами. Проте все ще рожевий не дорівнював жіночий колір. Це був просто колір багатих та розпещених. А у 19 столітті дозволити собі вбрання з рожевої тканини змогли вже не тільки вершки суспільства, а й середній клас. У вікторіанську епоху рожевий почав символізувати юність та цнотливість. Можливо, через асоціацію з рожевим рум'янцем, що означав сором'язливість та недосвідченість. Сукні саме рожевого кольору обирали юні леді для свого першого світського балу. Також вони доповнювали свої бальні фешн-луки рожевими стрічками, рожевими туфлями, віялами та головними уборами. Але є нюанс. Саме з рожевої тканини часто шили одяг і для хлопчиків, бо, як я вже й казала, рожевий вважався розбавленим червоним, а червоний, як відомо, був кольором мужності. Тобто хлопчику рожевому це майбутній трушний чоловік. От, наприклад, на картині Франца Вінтельхальтера англійську королеву Вікторію зображено з сином Артуром на руках і принц одягнутий у білу сукню з яскраво рожевими стрічками, а традиційно дівчачковим рожевий став значно пізніше. А тепер я хочу подякувати ось цим котикам та всім меценатам каналу за те, що Дарка Бунтарка досі існує. Як, що і до чого, можете почитати ось тут за випливачкою, бо відео жалітися не хочу, але за бажанням можете підтримати вихід нових відео. Наприклад, підписавшись на Buy Me a Coffee, де я натомість для вас там викладатиму більше контенту і ви бачитимете нові ролики першими. Цей та інші способи підтримати канал є в описі та у закріпленому коментарі, бо ваша допомога дає змогу випускати відео регулярно, навіть коли немає інших джерел монетизації. Дякую, що дивитеся та розумієте, а ми повертаємося до рожевого. Про дорослих ми вже поговорили, а тепер про діточок.
Ну, люблять же у нас оце блакитне хлопчикам, рожеве дівчаткам, але так було то не завжди. До 19 століття дитячий одяг найчастіше був білим або бежевим. І ще цікавий нюанс. Гляньте на ось цього малюка. Мила дівчинка, напевно, скажете, але от ця мила дівчинка – це майбутній президент США Франклін Делано Рузвельт. Не подумайте, що його батьки кляті збоченці, просто мода тоді була така. До речі, дуже практична мода. Справа в тім, що дітей і хлопчиків також одягали у сукні. І я дуже розумію, чому. Бо тоді ні блискавок для одягу, ні зручних липучок ще не винайшли, а діти, ну, дуже часто справляли та й справляють свої природні потреби. І логічно, що міняти пелюшки чи підмити дитину легше, коли вона в сукні, аніж коли вона не в зручних штанях, які треба там півгодини розв'язувати. Пізніше ж, з появою швидкої моди, про історію якої можете подивитися ось в цьому моєму відео, одяг почали продавати все більше і більше, і батькам відповідно почали вказувати, що і як одягати дітей. У 1927 році журнал Time опублікував діаграму, що показує, в якому місті який колір вважався дівчачий, а який – хлопчачий. До речі, у цій баталії тоді переміг рожевий для хлопчиків. І лише у 20 столітті рожевий почали носити переважно жінки. Причина, на мою думку, проста. Імениті дизайнери дуже любили шити з рожевої тканини. Поль Пуаре, ельзаські апарелі. А шили то вони переважно для жінок. Є взагалі купа версій, чому рожевий став жіночим кольором. Але цьому точно можна завдячувати тодішнім знаменитостям. Наприклад, перша леді США Меймі Ейзенхауер просто шаленіла від рожевого. Вона носила ніжно-рожеві сукні та костюми. І навіть інтер'єр Білого дому оформила у відповідній кольоровій гамі, що його поза очі навіть почали називати рожевим палацем. Ну а далі включається реклама та маркетинг, і починається просто шаленство по рожевому. Бріджит Бардо у рожевій сукні на обкладинці журналу «Ель». Мерлін Монро, що співає про любов до діамантів, танцюючи у сукні кольору фуксії, авторства Вільяма Травіло – у фільмі джентльмени віддають перевагу білявкам. Чи ж то у мюзиклі «Фанні Фейс» Одрі у головній ролі, де є сцена, де головний редактор модного журналу хором зі своїми співробітниками співає про те, як же круто носити рожевий, а не нудний, бежевий чи чорний. В результаті цього натиску поп-культури розпочалася справжня манія на рожевий. Жінки мріяли про рожеві сукні та рожеві меблі, а пастельний відтінок рожевого остаточно закріпився як ледь не єдиний прийнятний колір одягу для дівчаток. Продавцям одягу ще більше фартануло у 80-х, коли медицина змогла точно визначати стать дитини ще до її народження. І тоді вже почалися маніпуляції над покупцями наповну. З'явилися окремо відділи речей для хлопчиків та дівчаток. Ліжечки, постіль, іграшки також стало заведено обирати за гендерною ознакою. Ну а про більш дорослих дівчаток також не забули. Десь тоді з'явилася найпопулярніша у світі лялька – Барбі, що живе у рожевому будинку, їздить на рожевій машині і загалом обожнює все рожеве. У 90-ті ж рожевий став кольором поп-музики. З іконічних рожевих образів того часу можна виділити Мадонну в ось цьому рожевому бюсті авторства Жана Поля Готьє, або мікротоп Брітні, про який, напевно, мріяли всі тодішні школярки. У нульові рожевий ще більше закріпився у статусі жіночого кольору завдяки гурту Spice Girls, які створили просто культ дівчачкового рожевого з квіточками та глітерами, або ж завдяки фільму «Блондинка у законі», де Різ Візерспун руйнує стереотипи про тупих білявок, але обожнює при цьому рожевий. Ще важливо, що тепер рожевий також є важливим соціальним символом. У 91-му році рожева стрічка стала офіційним міжнародним символом проінформованості про рак молочної залози. З того часу рожевий використовують багато організацій для підвищення обізнаності про проблеми жінок. Та з часом чоловіки насмілилися показати, що рожевий не може належати виключно жінкам.
Наприклад, репер Камрон з'явився на тижні моди у Нью-Йорку у 2002 році у рожевій норковій шубі. Тоді це дуже обговорювали. Зараз же всі відтінки рожевого носять все більше чоловіків. Наприклад, режисер Лука Гуаданіньо чи прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Трюдо, до речі, активно підтримує День рожевої футболки, який організували активісти Канади як нагадування про неприпустимість булінгу та заснований після того, як одного школяра зацькували однолітки за те, що він прийшов у школу у рожевому. З нещодавнього от Джейсон Мамоа на Оскар 19-го року одягнув рожевий костюм. На сцену він піднявся разом з Гелен Міллер. Удвох вони оголошували переможців якоїсь там з номінації. Міллер, до речі, тоді дуже щемку промову вимовила. That Jason and I didn't coordinate our outfits tonight. This is purely accidental. But you know, it just goes to show, doesn't it, that these days a Hawaiian god and a very mature English woman can actually wear the same color. We can both wear pink. Finally. І це справді так. Тому якщо ви чоловік і любите рожевий, то навіть це відео буде вам знаком не соромитися своїх вподобань. А це була просто коротка історія про колір та про те, як всього-навсього кольором можна впливати на суспільну думку. Дякую за перегляд. Покажіть це відео друзям, якщо вам сподобалося. Слава Україні! До зустрічі!